В ефірі «Народний вибір». Про справи в обласній раді. Сьогодні поведемо мову із представниками фракції політичної партії «Об'єднання «Самопоміч». Це керівник фракції Олександр Драган, Інна Ящук, а також Лілія Брухнова. Здравствуйте. Доброго. Представників «Самопомочі» у раді не так багато. Фактично складаєте 10-ту частину всього депутатського корпусу. Скажіть, будь ласка, від того вам, можливо, не дуже комфортно працюється? Наше бачення, що в процесі і напередодні виборів було таке, що ми ніколи не гналися за кількістю. Нас в більшій мірі цікавить якість. І я не впевнений, що якби у нас було більше представництво і велика кількість людей, але люди би не відповідали тим критеріям, з яким «Самопоміч» йшла на вибори і які вона зберігає по сьогоднішній день, щоб ми від того би стали працювати ефективніше, щоб ми були би результативніші. Наш основний критерій – це робота і це ефективність в роботі. Тому ми, можливо, ту маленьку частинку, яку ми обіймаємо в процентному відношенні обласній раді, невелику компенсуємо своєю роботою, своєю віддачею і відповідальністю під тим вибором, який зробили люди по відношенню до нас. І хочеться продовжити цю тему, оскільки більшість ваших депутатів вперше обрані до обласної ради. Хочете поцікавитися у жінок, оскільки жінок взагалі в обласній раді досить таки мало. Як вам працюється? Можливо, навпаки краще, що жінок менше? І якісь питання завдяки більшості чоловіків вирішувати краще? Я, напевно, так. Хочу сказати, що мені особисто дуже комфортно працювати в нашій команді об'єднання «Самопоміч». Хочу сказати, що для мене це велика честь і велика відповідальність. І хочу в продовження думки пана Олександра сказати про те, що дійсно в нас кожен самодостатній і кожен професіонал на своїй професійній діяльності і як депутат обласної ради. Тому, якщо говорити про команду «Самопомочі» в обласній раді, то ми всі єдині сили, попри те, що кожен самодостатній, професійний і дуже відповідальний депутат. Напевне, і плюс нашої команди те, що вона молода і вперше зайшла в обласну раду. Ми розуміємо, що наша сила в тому, що ми будемо грамотними, будемо постійно навчатися, працювати над собою і, безумовно, комунікувати з департаментами Хмельницької обласної державної адміністрації, адже вони є головними розпорядниками коштів. І деякі повноваження якраз делеговані Хмельницькій обласній раді, яку ми і представляємо. Тісна співпраця, вивчення добрим матеріалу доводить те, що ми сильні і з нами потрібно рахуватися. Ну, ви знаєте, неможливо не звернути увагу, що ваша фракція практично в повному складі присутня на кожному сесійному засіданні. А чи є у вас приводи зустрічатися в позасесійний час? В першу чергу це робота, в першу чергу це підготовка до сесійної діяльності нашої, тому що повна присутність фракції нашої чи будь-якої іншої на сесії не завжди є результативною і є ознакою професійного підходу. Наші зустрічі є дуже регулярні. Ми, як тільки з'являється порядок денний на сайті сесії обласної ради, ми відразу проводимо своє зібрання. Скажу більше, наша команда не обмежується фракцією. У нас є такий орган, який партія створила до радчої ради. Ми з числа тих кандидатів, які балотувалися від наших списків і не потрапили в депутатський склад, але є фахівцями або експертами в повній галузі. Ми їх долучаємо до діяльності фракції. Вони нас завжди фахово консультують, коли мова йде про юридичні якісь складні питання, коли мова йде про питання земель, коли мова йде про кадрові призначення, і ми бачимо, що нам треба порадитися з якимось фахівцем чи експертом, ми таких людей, як правило, долучаємо. І не тільки наших партійців чи наших кандидатів, будь-кого, ми відкриті для всіх. Але ми пропрацьовуємо кожне питання, ми розподіляємо між нами, як ви вже сказали, 8 небагато депутатів той спектр питань, які виносяться на сесію, і наступна вже наша зустріч – це детальне обговорення, і кожен доповідає по своєму питанню, ми приймаємо спільне рішення. І коли ми вже йдемо працювати в комісіях напередодні сесії, то ми маємо чітке бачення і чіткий стиль поведінки і, саме головне, фахову аргументацію по кожному питанню, яке виноситься на сесію обласної ради. Тому наші зустрічі дуже часті. А от щодо комісій, ви входите до постійних депутатських комісій залежно від фаху свого? Абсолютно. От голова комісії, голова однієї з комісій. Ви знаєте, я ще продовження попереднього вашого запитання хотіла сказати, що наша фракція працює за принципом Сенеки. Коли людина не знає, до якої пристані пливе, то ні один вітер її не буде попутним.
І хочу сказати, що я дуже ціную те, що ми зустрічаємося перед кожною сесією, перед кожним пленарним засіданням, розглядаємо конкретні програми, проекти, вносимо свої рекомендації, свої ідеї. Але для мене ще дуже цінним, я не знаю, як пан Олександр скаже, те, що ми майже кожного місяця зустрічаємося з депутатами Верховної Ради об'єднання «Самопоміч», які вводять нас в курс справи, які знайомлять нас з сучасними документами, які говорять нам про те, куди рухається країна, які проекти документів підготовлені саме нашими партійними лідерами. І для мене це цінність, розвиток і шлях вперед однозначно. От у фракції «Самопоміч» більшість складають депутати, які проживають в обласному центрі. Скажіть, будь ласка, чи це не обмежує коло питань, на які ви робите акценти? Ну, можливо, дійсно, нам би було комфортніше, і ми би були більш підковані професійно, якщо б у нас були представники з районних центрів, особливо враховуючи той фактор, що наша область є аграрна. Але тим не менше, ми не затруднюємо себе, не обмежуємо себе, ми вникаємо в ті питання, які стосуються діяльності обласної ради, компетенції всієї області, не тільки міста Хмельницького і не тільки великих міст на території області, і стараємось також бути фаховими, готовими до тих питань. А чому так сталося? Бо такі були електоральні симпатії, такі були вподобання, такий вибір зробили люди, і я не бачу в цьому великої проблеми. Це, навпаки, мотивація для подальшого нашого зростання. Ми обрані від міста Хмельницького більшість, але насправді ми представляємо в обласній раді населення Хмельницької області. І їздимо по районах, по об'єднаних територіальних громадах, вивчаємо питання проблемні, які там є, і виносимо їх на розгляд в обласну раду. Тому ми не територіально, не тільки розміщені в місті Хмельницькому, і вивчаємо ті питання, які стосуються нашої територіальної громади. А от які, наприклад, із досліджених питань ви виносили на засідання ради і відбувалися обговорення, можливо, які були прийняті вже? Дивіться, влітку, якщо ви знаєте, було у нас таке лихо регіонального масштабу. Це Городоцький, Чемеровецький та інші райони. Наша фракція ініціювала заслуховування керівника аграрно-промислового департаменту Хмельницької обласної державної адміністрації щодо з'ясування питання того, як проходить відшкодування тим людям, які зазнали тих матеріальних втрат. І відповідно до цього також ми, скажімо так, були тим пусковим механізмом, де районні державні адміністрації зрозуміли, що над цим питанням працюють не тільки їхні адміністрації територіальні, а й Хмельницька обласна рада це тримає на контролі. Тому що для того, щоб люди отримали відшкодування, потрібно, щоб воно було затверджено і прийнято лихом регіонального масштабу. Не всі документи, звичайно, збиралися належним чином і думали, що це може бути, спуститися з рук. Окрім того, я додаю, дивіться, в нас є ряд питань, де виноситься на сесію прийняття видатків з коштів фонду регіонального розвитку і приймається рішення про фінансування тих чи інших об'єктів на території області. От, дозволю собі похвалити, Інна Петрівна, як голова комісії з питань освіти, науки, культури, молоді та спорту, робить величезну кількість виїздів, це щодо нашого охоплення всієї області, на ті об'єкти, які або пропонуються профінансувати, і тоді вона обґрунтовано підходить до роботи комісії і аргументує, чи потрібні ті кошти скеровувати в той чи інший напрямок, чи ні. Або ті, які не виносяться, незрозуміло яких причин, в проєкті бюджету, а вони нагально потребують фінансування. Таких об'єктів, думаю, не потрібно, може назвати десятки, і немає для нас проблемою сісти в транспорт, поїхати чи в Шепетівський район, чи в Славуту, чи в Кам'янець-Подільський район, чи в Стару Синяву, і мати аргументацію для того, щоб голосувати чи не голосувати за розподіл коштів з фонду регіонального розвитку. Інша справа, чи нас чують? Бо щоб так все, ви знаєте, не виглядало безболісно і солодко, і приємно, та й гладко, воно так не є, тому що не є, на превеликий жаль, сьогодні виборний орган, той, якому дійсно люди надали право управляти в області, такий сильний і немає таких великих повноважень, як про це говориться вже останні роки, як би того хотілося і людям би хотілося. Сьогодні більшість повноважень все ж таки залишається в обласній державній адміністрації. Є відчуття, що цей процес посилюється. І сказати те, що всі пропозиції депутатів є почуті і прийняті, і коли мова йде про фінансування, коли мова йде про розподіл коштів, вони є прийняті до уваги і виконані, то, на жаль, ні. І це етапи зрілості, але ми не зупиняємося, ми не розчаровуємося, ми далі працюємо, ми вносимо свої пропозиції і хочемо, щоб
кошти з обласного бюджету, які наповнюються з платників податків на території області, принаймні був здоровий глузд і було розуміння, чому на той чи інший об'єкт іде фінансування, а не просто там, що хтось має якісь територіальні симпатії, а хтось має якісь незакінчені справи, а хтось має там друга кума брата свата керівником там якогось закладу. Ми хочемо, щоб це була пріоритетність і була логіка в питаннях фінансування закладів наукової, культурної і всіх інших сфер. А от щодо того, чи чують. Пані Інно, ви пропонували проєкт щодо звіту керівників комісії і голови обласної ради. Знаю, що кілька засідань вас не чули. Чим це все завершилося? І чому ви вважаєте, що насправді важлива така звітність? Мене, як депутата обласної ради, коли я стала депутатом, я побачила, наскільки наш народ зневірився в тому, що їх чують і готові сприйняти ідеї або болі, тривоги наших людей. І я розумію, що я, як депутат, мої колеги, маємо перед людьми, в першу чергу, відповідальність за свої кроки, за свої дії, за свої рішення. І тому, відповідно до законодавчих нормативних документів, кожен депутат зобов'язаний прозвітувати про свою діяльність. І для того, щоб це не було десь кимось не почуте, хочеться, щоб це був вихід на обласне телебачення, в засоби масової інформації, щоб це було загально оприлюднено і почуте. Мало того, дуже хотілося б мені, я в проєкті подавала ідею про те, щоб люди знали, коли відбувається звіт. Можливо, якісь листи, можливо, якісь пропозиції, можливо, ідеї. Да? Ми працюємо, власне, для людей. За нами вони стоять, з нами вони, і тому ідеї ці і думки мають бути важливими. І коли я внесла в сесійну залу, я спочатку не зрозуміла, що для окремих депутатів це є величезна проблема. І в перерві вони мені сказали, а для чого про це взагалі говорити? Я думаю, що треба відкидати практику попередніх років діяльності депутатів і потрібно говорити про звітність. І якщо мені, як депутату, багато якихось певних речей не вдавалося, я дуже хочу почути людей, своїх колег, професіоналів, які би допомогли, сприяли для того, щоб ми набиралися якоїсь сили, да? І для того, щоб наші українці, наші люди, нашої громади абсолютно не зневірювались, а навпаки, відчували, що їх чують і знають. І мені в цьому контексті дуже приємно говорити про фахову роботу нашої профільної комісії. Незалежно від того, що в цій комісії є депутати абсолютно усіх фракцій обласної ради, злагоджена, толкова, грамотна робота. І тому, акцентуючи увагу на звіті, я думаю, що цей момент дуже потрібний не лише депутату для його зростання або самосприйняття і самозвітності, а в першу чергу він потрібен нашим людям. І тому я наполягла і дуже тішуся тим, що все ж таки з другого чи третьої спроби все ж таки поставили на голосування. Хочу сказати, що наша фракція вже не ставила на голосування, тому що нам було просто шкода, що не почули нашу фракцію. А інші фракції підтримали і все ж таки допомогли винести це в сесійну залу і всі проголосували. Але тепер дуже цікаво, коли громада цікавиться, коли будуть представлені звіти. Я думаю, що це окрема тема і думаю, що ми від того будемо мати тільки користь. Як загалом у більшості вирішення питань, які ви виносите на сесію, чи є порозуміння з іншими фракціями, з головою обласної ради? Ну, це все питання дуже умовно, бо дуже прикро спостерігати, коли депутат обласної ради, перемігши на певному окрузі, продовжує мислити категоріями певного округу. І коли депутати там дають дуже такі локальні, дуже дріб'язкові, містечкові якісь звернення чи запити, ну, ми їх підтримуємо, звичайно, бо воно ж не суперечить закону, але ми до цього так відносимося досить спокійно, помірковано. Все ж таки обласна рада – орган стратегічний, і ми повинні би були говорити про якісь речі стратегічні. Ми не повинні там говорити, що там водопровід в якомусь конкретному селі поламався, якщо проблема є на території всієї області. Чи там дають депутати про запити якоїсь там окремо взятої лікарні чи поліклініки, чи якогось там ФАПу на території якогось села, бо він там народився, чи він звідти балотувався. А ця проблема також і комплекс. Бо закладів багато є в неналежному зараз стані. Тому ми знаходимо з ними порозуміння, де мова йде про речі стратегічні, де мова йде про звіти програм, де мова йде про затвердження нових програм,
де мова йде про фінансування цих програм, і ми хто буде виконавцем цих програм. І тут, якщо ми знаходимо точки дотику з нашими колегами, то ми їх підтримуємо, підтримуємо в тому числі тих, хто буде це реалізовувати. А от коли йдуть речі популістичні, виключно по політичній площині, або от такі, як я вам кажу, дуже дріб'язкові, ну, то ми якось так дуже спокійно, скажу так, до цього відносимось і не знаходимо, ну, не стараємось там дуже так публічно підтримувати ці речі. Ми в своїй роботі намагаємося бути конструктивними. І ті пропозиції, які ми надаємо, вони знаходять належне сприйняття обласною радою. Якщо, наприклад, говорити продовжити про конкретну нашу роботу в обласній раді, то, як сказав пан Олександр, ми говоримо про те, що потрібно переглянути програму соціально-економічного розвитку області. Адже на сьогодні обласний бюджет, навіть враховуючи і трансферти з державного бюджету, він не зможе витримати 52 програми, які в нас є. Тобто ми говоримо про те, що потрібно реально залишити ті програми, які насправді будуть профінансовані і будуть доведені до людей. Адже люди повинні бачити з депутатів не тільки в кінці того, як закінчується наша робота, а постійно з нами спілкуватися і знати, що вони будуть почуті. Тому ми надаємо такі конструктивне бачення. Якщо, наприклад, говорити про комісію з бюджету, то яку я представляю в даному випадку, то ми досить конструктивно працюємо з представниками різних політичних сил. І ми вважаємо, що основне це, щоб мешканець Хмельницької області був задоволений від цього. Звичайно, є найбільша витрата коштів іде на охорону здоров'я, адже ми розуміємо, що це дороговартісне лікування, також це лабораторно-діагностичне обладнання, це медикаменти, які, на жаль, потребують досить великих витрат. Але ми бачимо це, що ми повинні це розвивати обов'язково. От на найближчу сесію виноситься бюджет області, так? Ви вже його бачили? Що, які так, взагалі думки склалися? Я хотів ще до попереднього додати, що дуже умовне поняття – співпраця між фракціями, між депутатами в обласній раді. Нам бракує цієї комунікації, тому що, для прикладу, за цілий рік нашої діяльності ми жодного разу не було зустрічі повноцінної в форматі голів фракції. Так і голів комісії не було. І голів комісії, так. Ця комунікація, яку би, напевно, все ж таки в першу чергу мали налагоджувати керівники обласної ради, яких ми вибрали, яким делегували більше повноважень за себе, вона, на жаль, не відбувається. Маємо надію, що це також етапи зрілості, і на наступний рік це недопрацювання буде компенсовано. Тому що нам потрібно такий формат погоджувальних рад, які є, для прикладу, в Верховній Раді, де би кожна фракція своїми пропозиціями, де би кожен голова комісії, президія напередодні, день напередодні сесії, дуже тяжко вже щось змінити. Тим більше, що позиція керівництва обласної ради, що звернення і запити депутатські повинні прийматися тільки за 20 днів до сесії, згідно регламенту. Це також перебільшення, я думаю, треба лояльніше до цього підходити, тим більше, що закон цього не забороняє. Тому ця співпраця, вона є дуже умовна, і ми зустрічаємось тільки напередодні сесії, і це, я вважаю, є в корені неправильно, це треба міняти, ці підходи, якщо ми хочемо говорити про розвиток області. Тому що кожна політична сила йшла з якимись програмами. Для прикладу, є люди, які сповідують більш захист селян, є люди, які сповідують ідеологію там більш праву. Але разом, якби у нас була повноцінна комунікація, ми могли би кожен свою ідеологію, кожен свою програму обговоривши, могли би це з більшої користі принести області. Що стосується бюджету, дуже багато є зауважень до бюджету. От бюджетна комісія була динамічна на минулому тижні. Ми майже всією фракцією, хоч ми не є членами, ми пішли, щоб побачити, почути думку основних гравців, скажімо так, які знавців бюджету, яке їхнє бачення. Є ряд зауважень, знову ж таки, до коштів, які будуть йти на капітальні видатки. Ми хочемо зрозумілості, ми хочемо прозорості, ми хочемо логічності в витратах цих коштів. Зрозуміло, що де мова йде про захищені статті, про заробітну плату чи комунальні витрати для закладів комунальної сфери, то тут це питання навіть не обговорюється. А де мова йде про капітальні видатки, про розподіл коштів з фонду регіонального розвитку, ми будемо наполягати на тому, щоб це відбувалося прозоро і публічно. Ну, як ви зауважували, вже дуже мало часу лишилося для того, щоб якось вплинути, щось змінити. А ще якісь способи є, щоб врахували ваші зауваження до бюджету? Ну, ми намагаємося це робити. Ми намагаємося обґрунтовано підходити, доводити, що наші пропозиції повинні бути враховані. Якщо, наприклад, говорити про нашу пропозицію в обласний бюджет на 2017 рік, то це
лабораторне діагностичне обладнання для Хмельницької обласної дитячої лікарні і закупівля всіх реактивів. Тому що на сьогодні бюджет області забезпечує 100% медикаментами Хмельницьку обласну дитячу лікарню. Але щоб наші мами з маленькими дітьми не йшли в приватні лабораторно-діагностичні різні клініки, ми повинні на третинному рівні надати повноцінну, належну і безкоштовну допомогу. І ці пропозиції враховані. Також ряд пропозицій, також ті, що ми надаємо, враховані. Але не все, насправді, як сказав пан Олександр, так легко. Ми не маємо на сьогодні ще прийнятого бюджету нашої України. Держави. І немає консолідації, на жаль, в Верховній Раді щодо його прийняття. Тому що є різні параметри, які на сьогодні не відповідають соціально-економічному зросту. Ми повинні з вами говорити, коли є економічний зріст, аж тоді ми будемо мати певні соціальні гарантії для населення. Коли вони не відповідають, у нас що? У нас, на жаль, є яма, як хочемо називаємо, яку ми з вами не зможемо закрити. Все ж добігає завершення уже цей рік. Скажіть, будь ласка, давайте підсумуйте. От для фракції «Самопоміч» які справи, які проекти в обласній раді були визначальними? Що все ж таки вдалося? Я не знаю, мені здається, що всі наші ідеї, які були висловлені, ми на вітер слів не звикли кидати і намагаємося обґрунтовано і фахово до кожної ідеї підходити. Мені здається, що те все, що було винесено в сесійну залу, чи підготовлено у документах, чи пропозиції по тій чи іншій програмі, воно мало своє місце і однозначно знаходило своє відображення у сесійній залі. Мені здається, що дуже багато проєктів і ідей нашої фракції були успішними. Дехто ставить і зараз під сумнів те, що внесена була наша пропозиція і проєкт вибори керівників навчальних закладів на конкурсній основі. І ми кожного разу, коли відбувається... Про комунальні. Про всі комунальні заклади області. І ми починаємо бачити, як це починає працювати. Як принцип демократії не лише є прописною істиною для когось, а є для всіх нормою. І хочу сказати, що бачимо і реакцію людей, і реакцію колективів, бачимо можливості і відкриваємо для себе нових людей. Мені здається, що ця ідея була одна із самих успішних. Дуже багато ідей, що зараз пані Лілія говорила про бюджет. Я хочу сказати, що для мене була така школа керівника постійної комісії з питань освіти. Для мене дуже важливим було питання, щоб не постраждали заклади ПТУ. Ви знаєте, що в минулому році була змінена формула фінансування ПТУ. І коли стояло, звичайно, що питання січень, лютий і березень, деякі міста відмовлялися обласного значення, відмовлялися оплачувати навіть стипендію і заробітну плату. І тільки через зустрічі в колективах, виїзні зустрічі, зустрічі з профспілками, я за що дуже дякую обкому профспілки, ми знайшли рішення. Мені пощастило, було додатковим навантаженням, але і за честь спілкування в закладах профтехосвіти. Хочу сказати, да, деякі кроки по реорганізації ми зробили, але сьогодні хочу говорити не про те, а про розвиток. Для мене є питанням діяльності опорних шкіл, як для голови комісії, для освітянина, вибори опорних шкіл тощо. Для нашої комісії дуже гостро стояло питання фінансування підручників і забезпечення, коли приходили звернення до нас. Дуже гострим для нашої комісії було питання закриття і реорганізація деяких шкіл. І ми виїжджали, спілкувалися з колективами і приймали рішення на користь громади. Тобто всі питання освіти. Хочу сказати, що вважаю величезною заслугою і нашої фракції об'єднання «Самопоміч» те, що сьогодні профінансовані туристичні, культурні об'єкти. Сьогодні Хмельниччина входить в п'ятірку
найбагатших за історичною, культурною спадщиною областей України. І мені здається, що те, що ми відстоювали ідеї фінансування туристичних маршрутів, туристичних об'єктів, це теж заслуга нашої фракції і нашої профільної комісії. І багато-багато таких напрацювань буквально по кожній сесії, по кожному пленарному засіданні. Це велика робота, яку ми провели. Пані Інна озвучила освіту. Так, насправді, не вистачало 25 мільйонів, і обласний бюджет знайшов ті кошти, щоб жодне професійно-технічне училище не було закрите. Якщо говорити про тих людей, які повернулися з проведення антитерористичної операції та їхніх сімей, то в області є програма обласна соціальної підтримки учасників проведення антитерористичної операції та їх сімей. І на кошти обласного бюджету, а саме в розмірі 740 тисяч, виділено для зубопротезування на Хмельницьку обласну стоматологічну поліклініку. Також Хмельницька обласна рада і бюджет виконали постанову Кабінету міністрів номер 34 про те, щоб збільшити витрати на харчування та медикаменти в наш шпиталь учасників війни, де лікуються і воїни АТО, і наші дідусі, прадідусі, які воювали в Другій світовій війні. Велика робота проводиться. Також дороговартісне лікування. Виділено 92 мільйони гривень для того, щоб забезпечити людей дороговартісним лікуванням, медичним обладнанням та різними витратними матеріалами. Ну, знову мушу внести ложку дьогтю. Ми сьогодні тривожні дзвінки чуємо з Києва. На превеликий жаль, ми розуміємо, що ми живемо в посттоталітарній країні, і бажання деспотично правити, воно нікуди не ділося, воно 70 років тут було присутнє, воно в один момент так не пропаде. І ми це відчуваємо як на місцевому рівні, так і слідкуючи за новинами загальнонаціональними. Сьогодні є бажання оту малесенький подих свіжого повітря, який був влитий за останні два роки, мова йде про децентралізацію і про збільшення надходжень в місцеві бюджети за рахунок акцизів, за рахунок заправок. Є бажання, є інформація, що в цьому проєкті бюджету, який завтра буде розглядатися в Верховній Раді, є бажання повернути знову, щоб ці кошти йшли до центрального бюджету. І що це говорить? Це все, що ці програми, які ми сьогодні озвучили, фінансування тих необхідних для області речей, потрібно буде їхати чи голові обласної адміністрації, чи ще комусь в Бермудський трикутник, як називають Кабінет міністрів, адміністрації президента і Верховна Рада, і з протягнутою рукою просити або домовлятися через інші там процедури, проти яких ми так боремось, щоб профінансувати там чи обласну стоматологічну поліклініку, чи обласну дитячу лікарню, мова про яку йде на повному серйозі, про її будівництво нового корпусу. Але я впевнений, що цього не відбудеться, якщо ця децентралізація, яка почалася, буде знову розвернута на 180 градусів. Тому нам треба говорити про ці речі, нам треба просити в Бога мудрості для керівників держави і для тих, які знаходяться у Верховній Раді, щоб вони не це колесо історії назад не, боронь Боже, не відкочували, бо це буде величезний удар. Це буде величезний удар по громадах, це буде удар по місцевих радах. Тоді ми взагалі тоді не зрозуміли, що ми тут будемо приймати. Ми будемо голосувати за якісь віртуальні програми, які не будуть мати фінансування, бо коштів не буде. Ми будемо залежні ще більше від органів виконавчої влади, від інституту голів обласних адміністрацій, тому що вони будуть домовлятися за надходження цих коштів державного бюджету і будуть відчувати себе повноцінними розпорядниками цих коштів. Скажуть, а ви, депутати, ну ви ж не порішали там в Києві, щоб ці кошти сюди надійшли з державного бюджету. Чого ви маєте якісь свої пропозиції вносити. Тому це біда, яку нам треба всім пережити. Тому то, з чого ми починали, я дякую Богу, щасливо, що у нас нові всі люди в політичній силі, що у нас люди, які цим вірусом деспотії практично не заряджені, є демократичні по своїй суті, по своєму складу характеру. Люди, які вміють чути один одного, які готові відкриті до дискусії. Ви не думайте, що наші фракції, про які ми так мило говоримо, це такий собі, знаєте, суцільний якийсь милий безболісний процес. Ми дуже гостро дискутуємо, ми дуже маємо різні думки на ті чи інші речі. Але в цьому є наша сила, бо ми виходимо після цих дискусій сильніші. Якщо б такі самі дискусії відбувалися на рівні обласної ради, на рівні адміністрації обласної і ради обласної, я думаю, що це б пішло тільки на користь. На жаль, є відчуття, що дискутувати готові не всі. Є відчуття, що готові всі тільки керувати, маючи повноту влади, і чути іншу думку, чи чути протилежну думку окремим керівникам дуже тяжко. Будемо з цим боротися. От є відчуття, а є передчуття свята. Наближається Новий рік, наближається Різдво, і будемо просити Бога мудрості. Дуже дякую, що ви завітали, що підсумували, узагальнили і висловили свої побоювання.
Дякую вам. Впевнена, що ви вже запланували, яким має бути наступний рік. Обов'язково наступного року зустрінемось і про це поговоримо. Дякую. Нехай він буде для вас щасливим і вдалим. Дякую. Дякую і вам, шановні глядачі, за увагу. Щасти вам!